Отже, F-16 в Україні – це така наскрізна тема цієї години. Результат спільних зусиль політиків, дипломатів, військових у тому числі. Які станом на зараз ви бачите завдання для парламентарів в питанні посилення обороноздатності України, враховуючи фактор появи F-16 тут? І які нові шляхи відкриває поява цих жаданих літаків, жаданих нашими авіаторами, нашими військовими літаків в українському небі, шляхи військово-політичного співробітництва між країнами? Та дивіться, ну найперше хочу сказати, що наші військові льотчики, коли вони висловлюються про F-16, в першу чергу вони бачать в цьому перспективу в зміні ходу війни, якщо цих літаків справді буде достатньо, і ми будемо постійно оновлювати і навчати пілотів продовжувати це робити, не зупинятися. Ми будемо запрошувати інструкторів обслуговуючі компанії, які зможуть обслужити ці літаки. І це можуть бути, власне, люди, які готові підписати контракт і бути з іноземців, але виконувати ці послуги в Україні. Також, звичайно, що я переконана, що є цілий план того, як убезпечити ці літаки. І це питання швидше за все проговорювалося наперед нашими союзниками, тому що ми їх чекаємо вже дуже давно, ви знаєте це. І я вважаю, що треба почати, власне, другий етап перемовин про те, що ми готові запрошувати сюди, в тому числі військових пілотів, іноземців, в пару до наших українських пілотів за контрактом. Що стосується очікувань, то ми повинні показати те, що сьогодні Україна має тяжкі втрати на війні і тяжкі позиції тільки тому, що занадто довго затягується питання видачі нам серйозного озброєння. І тому ми мусимо гасити дуже багато пожеж, а інколи вже, на жаль, багато чого пізно. Тому маємо, звичайно, радіти тому, що є ці F-16, але цій війні, в боротьбі з Росією, без серйозного озброєння, дуже складно. Останні десь новини про те, що сьогодні дуже тяжко йдуть перемовини України щодо входу в НАТО. Зараз ситуація досить така сумна, не найкраща, але маємо їм, власне, доводити і переконувати постійно наших союзників, найперше Сполучені Штати Америки, що саме в цій війні Україна не має залишитися буферною зоною, вона має увійти до складу НАТО і має користуватися можливостями не тільки внутрішнього озброєння, яке ми сьогодні почали розробляти і виготовляти, але і всіма безпековими заходами від НАТО. Тоді ситуація з будь-якими перемовинами, вона хоча б має якесь таке, знаєте, підґрунтя і сенс. Бо в інакшому випадку ситуація буде вкрай важка. Скажіть, будь ласка, задача парламентарів на зараз, коли ми розуміємо, що Україні потрібні дозволи на використання далекобійної зброї, коли ми розуміємо, що це наше панування в небі, наше панування на землі, наша допомога Збройним силам України, які працюють на землі. Що парламентарі можуть робити ще? Тобто, які інструменти є у вас ще? Звернення, взаємодія, які майданчики для залаштункових обговорень і взаємодії, і комунікацій? Ну, хоча б там на найближчий місяць. Зрозуміло, що, напевне, майданчиків немало. Між тим, на найближчий місяць, де це може реалізуватися? Дивіться, у нас було декілька засідань Комітету інфраструктури і транспорту, на яких ми запрошували все керівництво, яке має дотичність до авіа. І було максимально озвучено усіма членами комітету і головою про те, що ми готові сидіти зранку, вечором, скільки потрібно, і доробляти всі ті законопроєкти, які їм потрібні. Тобто, які, адже ми з вами розуміємо, що сьогодні багато чого змінилося, і в нас, в тому числі, законодавство може бути досить гнучке і дуже швидко змінюватись під потреби війни щодо авіа, оскільки це така галузь дуже надважлива, але вона водночас дуже зарегульована.
це питання було озвучено, були певні пропозиції, які керівництво надало. Ми з усіма цими пропозиціями працюємо. З боку комітету ніколи не було якихось, знаєте, затягувань. Що стосується парламенту, то я тут справді переконана про те, що ми маємо власне звертатися постійно офіційно, а через наших посольств. Але для цього треба саме проголосувати ці звернення на парламенті, що ми просимо все ж таки розглянути можливості повернення в Україну фахівців, які можуть обслуговувати ці літаки на контрактній основі, щоб все ж таки тим, хто бажає, а й такі, що бажають, вони насправді є. Тут треба дозволити цих країн. І також ми готові прийняти звернення щодо того, щоб з більшу кількість наших пілотів все ж таки ми відправляли на навчання, щоб це теж було погоджено.